вас, шановні телеглядачі, і запрошую на зустріч. У кожного в житті своя дорога. У когось вона вистелена пелюстками троянд, ну а в когось здебільшого тернами. Чого більше в житті нашої героїні, ми зараз дізнаємось. Чорна бривцівна сіяла мати у моїм світанковім краю. Народилася наша героїня у мальовничому карпатському селі. Зараз мені здається, що дитинство – це саме найкращий етап мого життя. Ну, що це безтурботливість, це є мама, є тато, є сестра, є брат, вся сім'я при купці. Дитинство – це розкіш. І родилася я в чудовому краю – це Карпати. Я колись своїй мамі сказала: «Мамо, я така задоволена, що ви мене з татом родили в Карпатах». І наше дитинство це було дуже багато насичене всякими подіями, не дивлячись на те, що телевізорів не було, радіо не було такого ж це. Було тільки таке радіола, я включала, там знаходила класику чомусь вже малою і слухала. А так нас дитинство проводило, в нас не було часу, у нас так, ліс. Там калина, малина, гриби, все. Річка, сама частіша річка в Європі – це Лімниця. Ми на ній ціле літо пропадали. Це подвір'я моє, Ірчине, там Оксанине. Це в дитячому садочку був красивий парк. І кожне дерево – це було моє князівство, Іркине князівство. Моєї коліжанки в дитинстві було прізвище Король. Вона, ясне діло, була королевою, а я мама королеви. І в нас оцей театр був. Кожен приходив в гості з того дерева на то дерево, це вже в гості прийшов. Ми робили самі ляльки, ну це було так чудово. І нещодавно я вернулася якраз із свого села Перегінська, тому що туди я заїжджаю кожного літа. Маю час, я їду туди. Я там збагачуюсь водою, природою, повітрям. І ми сідаємо з Іркою, і так десь півгодини, пів на першу, виключають у селі світло, і ми починаємо згадувати. І ми в селі просто сміємося, ми в центрі живемо, і ми в селі сміємося над цим зараз ще. Досить цікаві є пригоди, і зараз якраз хочу це пов'язати зразу, який чудовий мій край, і до сих пір мені він подобається. Нещодавно було 120 років святкування цієї дати з тої нагоди, що переселенець перший з мого села на американський континент. Ці два хлопці тоді ще переїхали в Канаду. Але все рівно це американський континент. І я пам'ятаю, колись молоденька, я в журнал «Всесвіт» був, і я прочитала, що перший переселенець на американський континент є село Небилі. Ну, це райончик цього Перегінська, бо наше село дуже велике. Я була така горда, і разом з тим мені було боляче. І зараз це було велике таке дійство, бо було запрошено багато із Канади, мала приємність, зустрілася зі своїми знайомими, якими я бачила в Америці. І трошечки такий смуток огортає, що ми вже 120-річчя святкуємо першого переселенця, але потік людей... Але потік людей збільшується і буде збільшуватися.
кажуть, усі мрії наші родом з дитинства. Ще співаючи на домашній табуреці, Наталка почувалася справжньою артисткою. Я сама молодша в сім'ї, я третя. І ясне діло, що за ручку мене водили, і мама з батьком. Я дуже пам'ятаю, вони збиралися на якісь свята, ну, напевне, зима. От я пам'ятаю останній, якби цей приклад, це була зима, і я собі сижу, а дорослі всі, і мама дуже красиво співала. Мама молодша від мого батька була на 13 років, ясне діло, я тепер розумію. Він її ревнував трішечки. Вона була дуже красива і дуже красиво співала. Батько з насолодою слідкував за нею і разом з тим ревнував. І я то від дитинства вже, моя мама коли хворіла, і остання пісня її, я такої пісні не чула нігде. На куплетів 15 співала, я плакала. Я ніколи не подумала, що, а це так якби прощання вже її було з життям. І вона через 2 дні померла. Гарно співала вона. Батько також співав. Мої батьки просто прості люди. Прості з великої букви люди. Добрі, чесні, порядні. І вони мені того навчили, вклали в мене це. І в моїй професії мені дуже тяжко це все нести. І ця фальш, і ця злоба, і це все. Але разом з тим я не даю себе в цьому житті до кінця принизити. Збороти, так? Так, так. Угу. І я рада, що я така. Я кажу, мені є гордо, що я є така. Правда, мені важко. Своє перше кохання Наталка зустріла у 10 класі. Перше кохання. Ну, ясно, це школа, це 10 клас. І я перший поцілунок, це я тільки поцілувалася, коли випускний у нас був. І можна було нам піти на цілу ніч, ну, ясно діло, ми там танцювали, ми такі красавиці всі були, красиві там одягнуті, все. І мій хлопець чекав десь півдруга година ночі, а він виглядав, бо ж казали, що Наталка дуже красива. Ну, мене дійсно було дуже красиве обрання. І він мене, викликали мене. Він стояв, мовчав, потім, значить, уже світає, і ми всі йдемо зустрічати сонце. І мене трошки так відкликав, і в нас біля школи лавка. І тоді, я так пам'ятаю, яблунька цвіла. Мій перший поцілунок я до сих пір пам'ятаю. Ну, це було дійсно, це було перше кохання, це було щире кохання. Я була закохана дуже. Я поступила в консерваторію, і мені хлопець мій, в мене завжди мужчини були слабіші від мене. Він так подивився, не міг нічого сказати, що Наталю вчися, я якось також буду вчитися. А він єдине, що, на що здатен був, він сказав, в консерваторії вчаться одні погані або дівчата, я, або консерваторія. Я плакала цілий місяць, тікала з консерваторії. Брат мене як запхав в автобус, закрив двері і каже, щоб ти не приїжджала цілий місяць. І я за місяць зрозуміла дещо. Я почала дуже вчитися, співати. Мене викладачі дуже любили. Я почала колігувати з своїми викладачами. І так перше кохання років 3 пройшло, і я забула. Ну, я його на все життя не забула, я його все життя пам'ятаю. Скажіть, будь ласка, коли ви задумались над тим, щоб піти вчитися співу професійно? Що спонукало до цього? Спонукати воно не могло так, спонукання. Це якесь прагнення всередині було, напевне, з самого дитинства. Десь співають, я слухаю, і я собі вдома закривалася, я співала. В гори піду гриби збирати, малину, калину, і я відходила нишком так на другу гору, щоб мене ніхто не бачив. І співала пісні. Тобто це в мені жило. Це його не заплануєш. Воно просто йде, і ти слухаєшся цього. І як я тепер згадую, от нещодавно я згадала такий епізод з мого життя. Мені років ще, ну, вже батька не було, значить, років десь 13-14. В нашому селі була дуже велика гроза. Вночі просто спалахнули пару будинків, ми в центрі жили, і наш будинок ні. А от навпроти, через вулицю, загорілися 2-3 хазяйства. Значить, люди всі в селі зразу встають вночі, йдуть допомагати. Мама, брат побігли допомагати мене, дивися, ну я маленька, дивися вдома, сиди, нігде не йди. Раптом відкривається темно, відкриваються двері, і якась жінка, хтось тут є? Я говорю, я? А вона, дитину на! Вона принесла мені дитинку малесеньку, ще в пеленках, і побігла далі. Ну, спасали, хто як міг спасався.
І та дитинка почала через півгодини плакати. Я думаю, ну що робити? Ну ніч, ну всі гасять, всі спасають, там горить свині, корови, все це. І гроза, головне, йде. Страшно. Я думаю, що робити? І тут раптом я згадую, який тембр був в тої жінки. І я під той тембр починаю дитину колисати. І тим тембром її заколисала так, що дитина в мене заснула. Жінка прибігає над ранок. Ну як вона? Я говорю, мені нормально. Вона заснула. То все переляк, то все було. Тобто я, напевне, вже від природи була артисточкою. І я війшла в образ якоїсь, чи то бабця принесла, чи то мама принесла, я так і не знаю, бо якісь такі. Ну, я під той голос підробилася. І такі задатки були в мене дуже часто, там ще ми гралися і багато епізодів таких. Знаю, що ви на табуреці виступали. Так, в мене перша сцена моя – це табуретка, а глядач – це мама, тато ще був живий, брат, сестра. І ми в неділю зранку вареники мама робить, всі пообідали, і вже після обіду якось так тишина, і кожен концерту хоче. Мама з татом на ліжку лежать, ми з братом, я ленточку одну, другу, і на табуретці віють вітри. Там, а потім у нас була читка кайдашевої сім'ї, я читала дуже декламатично, так, щоб це було красиво, так доступно. І ми такі сімейні наші неділі проходили. І там здібності, ясно, якісь проявлялися, і мене все більше і більше це тягнуло. В школі я, як заспівала одну пісню, то викладачі, котрі почули мене, то деякі із них просто за цю пісню мені ставили зразу п'ятірки. Так гарно заспівала, їм сподобалось. Вони до сих пір ще згадують. Щира любов до пісні приводить дівчину до Львівської консерваторії. Ну, ви знаєте, в мене по життю якось іде так, я не люблю себе розмінювати на щось. Я так як, ну що там, ну нащо мені той культпросвіт якийсь там, ну нащо мені якщо той училище. Ну, я того не розуміла, що все-таки треба було училище прийти музичне. По-перше, грамоту вивчити, тому що я нас в школі не було музичної знання, школи, базові. Тому я не мала освіти музичної. А у мами не було грошей, щоб мене... Потім вже відкрилася десь 9-10 клас, у нас музична школа. І я дуже хотіла. Я хотіла на фортепіано, хотіла займатися. Ну, у мами не було грошей. Це 10 рублів в місяць. Ну, не було. І ну, мені не хотілося, ну як це я піду в училище, як хочу консерваторію. Це Львів, це консерваторія, це всі ці професори такі, ну настільки приємні люди. І я перший рік поступала все-таки в культпросвітнє училище, а гуртожиток навпроти консерваторії. І я слухаю, думаю, це ж воно, а на що мені це училище? Оце мені треба. І ці співи, це все я так уміла співати. І я провалила український твір, я спеціально списувала, щоб, думаю, ні, то я не туди поступаю. І так, виходячи навпроти консерваторії, думаю, я до тебе приїду на слідуючий рік. Я на слідуючий рік вже здавала документи на підготовчий, і Кармалюк, народний артист, я до нього прийшла прослуховуватися, і він одразу за мною людину. Підіть, покажіть їй, де що робити їй, що здавати, які документи, коли приїхати, коли від'їхати. І така опіка зразу. І я попала туди, де я хотіла. Це і народний артист, і тут Марія Яхвіна Байко, я в неї спочатку вчилася. І всі вони переживали за мене. Вони чи я їла, чи я добре спала, чи я все це вони, ну така специфіка артистів. Артисти є деякі нормальні люди, особливо вокалісти, оперні співаки. Вони знають, що таке співати, що таке поїсти, що таке не голодна, щоб виспана була, режим. І вони як мені, як батьки були. От у мене батька вже не було, коли я поступала, і мені Кармалюк як батько був. Тут прийшла Загребельний за мною, дуже переживався, Бобровський, Горчинський. В таке середовище я весь час попадала, мені везло до 90-го року. Перші роки роботи у Тернопільському драматичному театрі Наталія Маліманова згадує з особливою теплотою. Три кити було в нашому театрі. Вони різнопланові були режисери, і це було прекрасно. Горчинський. Ну, сама лірика, він ставив такі, Сільва я з ним зробила, це дамських справ майстер Галя, ну, багато вистав. Бобровський,
такі в нього виваження такі були, він сам по натурі такий. Я Грушеньку з ним зробила, Наталку Полтавку, ну там Галя Назар-Судоля, ну багато, багато ролей. Загребельний Павло Іванович. Той такий соціальний, такий революційний, якісь вистави, якийсь сам по натурі такий. Вони такі три різні, вони так тримали оцей театр, і напрямок театру був колосальний, що вони мене затягнули сюди. Я подивилася одну виставу, другу. Ну, в принципі, з консерваторії, зараз з консерваторії вже йдуть. Ну, раніше з консерваторії ніхто не йшов в музично-драматичні театри. Я маю чотири профілі: камерна співачка, оперна співачка і педагог. Угу. Я прийшла, це було ніби нижче мене. Ну, зрозуміло. І мені всі в консерваторії, то що? Угу. Давай Мікаелу зробимо, давай у тебе Йоланта, у мене вже Земфіра була партія. І давай ще щось зробимо, будеш. І мене якось, вони так вміли мене за... якось затягнули сюди в театр, що я по нинішній день. Мене дуже переділило в моєму статусі, в моєму моральному статусі. В плані навіть фінансово страшенно поїздка в Америку, яку була запропонована поїздка, і я згодилась на неї, тому що було у мене три жахливих події в житті. Мені треба було чимось поповнити себе. Знаєте, як баришні, коли-то там в романах написано, що баришня там в люб закохалася, її треба поїхати в Європу забутися. Ну, у мене сталися, на жаль, найгірші події в моєму житті. Кожна людина до цього мала би бути готова, але я була не готова на три похорони. Сестра, мама, племінник, мого брата син, мого брата дружина, моєї сестри. Це все 57 років, 54, 32, це все дуже молоді люди. Молоді. І я не була до цього, я не була готова. І мені треба було поїхати. Я відгукнулася на цю Америку. Ця Америка мені дуже показала багато життя, енергії. Люди там не привикли ображатися на когось. Люди там всі на усм дійсно чіз і все. І там не привикли сісти, і наша українська менталітет – це от сидимо і одна одній жаліємося. Uh-huh. От я приїхала до Франківська, от нещодавно була, ми в консерваторії вчилися з Оксанкою. Я її слухаю, потім кажу: Оксанка, давай от на цій ноті Зезе, давай ліпше подумаємо, от завтра ми підемо туди. А, ти правильно кажеш. Ну, не вміють, ми не вміємо, ми привикли. Чи ми викликаємо жаль побільше, і на цьому жалю ми добиваємося якихось своїх планів? Чи ми такі є? Я не можу. Я зовсім інша стала. Я приїхала, і я за це наказана. Мене позбуто прав грати на сцені. Мені, коли я зайшла в приміщення театру, зразу директор сказав: я вам дам працювати от в касі, ну, тобто білети майже продавати. За плечима заслуженої артистки України Наталії Маліманової 30 років самовідданої праці у театрі. Та сьогодні сталося так, що артистка працює на половину акторської ставки. То скажіть, чи можна дихати наполовину, творити наполовину і любити наполовину справу, якій присвятив усе своє життя? Коли я приїхав до Тернополя, після Чернівців, з легкої руки незабутнього Гєте, ми завжди ходили в театр. Ми були молоді, а Наталя вічно молода. І коли ми йшли в театр, то ми йшли, як Гєте каже, йдемо на Ячмінського, йдемо на Коцюлема. Йдемо на Маліманову, такий був вираз. Це своєрідний катарсис, знаєте, театр – це очищення душі, тіла і думок. І коли Наталю ми бачили на сцені, особливо її голос і особливо її красу, грандіозність таку, знаєте, це був момент, десь сиділа коло мене жінка, але я був весь захоплений від краси, від таланту Наталі. Знаєте, коли чи то, ну, чомусь так, десь, ну, перша річ я побачив в Сільві, знаєте, Кальмана. І коли вона Софі співала і то все, а я вже був десь після Черневець, знав ті всі моменти, пов'язані з класикою, бо десь я сам з села, але речі такого, я хотів вивчити ті моменти, пов'язані з класикою. Найголовніше інше.
Після того ми, як патріоти, дивилися її, як Запорожець за Дунаєм. Ми дивилися її інших виставах. Це були унікальні речі, тому що в неї є талант не тільки актора, а є талант вокальний. І тому неперевершеність її заключається в тому, що, знаєте, ми були захоплені. Захоплені її безпосередністю, її легкістю, її... І тому, коли десь я не бачу її зараз, мені сумно на душі. Я думаю, щоб десь керівництво театру десь подумало, що використати такий талант зараз. Тому що епоха Маліманової, я колись жартував, кажу, ти хоч гуцулка з якимось таким маліановським прізвищем, але ти настільки удохотворена, настільки ти захоплюєш нас всіх, що я мав навіть проблеми, бо дружина казала, ти чомусь йдеш завжди там, де Маліманова грає. Ну, так є, я зараз вже не боюся це сказати в своєму віці. Але це дійсно так. Це, Маліманова – це моя молодість, Маліманова – це історія Тернопільського театру, це історія українського театру, Маліманова – це удохотвореність, яка приносила дуже багато і гостям, і жителям міста, тому що, ви знаєте, дуже важко оцінити талант, а вона дуже талановита. І тому, знаєте, є речі такого характеру, що я дуже ціную, що в той час, коли не було, була якась влада, а може і не та ще, але вона була українкою. Наталія Малюванова є другом моєї сім'ї. Будучи внуком славних артистів Анатолії Бобровської, Євдокії Бобровської, мені дуже приємно знати цю прекрасну актрису, прекрасну співачку, дуже добру людину. Дуже часто згадується її, як на кухні сиділи і бабуся, і дідусь, і вона, і обговорювали ролі. Був дуже творчий процес, дуже творчі дискусії були на високі теми, на нас дуже професійні високі теми. Дідусь часто вибирав під неї свої ролі. Я хочу побажати Наталії Малімановій бути надалі такою ж красивою. Творчих далі успіхів, творчого натхнення, будучи так само, як вона, музикантом. І митцем бажаю їх мистецьких підйомів, і щоб її дорога йшла тільки вверх. Я вже її давно знаю. Мені дуже подобаються її вистави. Майже всі вистави, в яких вона знімається, грає, я завжди ходжу. Мені дуже подобається те, що вона, незважаючи на те, що вона і заслужена артистка України, і шанована людина в Тернополі, вона багато працює над собою, і зараз знаю, що вона бере так таємно уроки співу. От. Ми з нею були разом в Америці, ходили в Карнегі-Холл. Один раз разом ходили. От, мені дуже подобається те, що вона старається постійно вдосконалюватися як актриса. Я є поклонником пані Наталі. Вона є берегинею козацтва, найкращою жінкою, найталановитішою, і всі ми її любимо. У житті Наталії Маліманової було багато квітів, слів кохання та чоловіків. Та чи зустріла вона того єдиного, розкаже сама. Які вимоги до чоловіка ви ставите? Та вже ніяких вимог, лиш би прийшов. Я вже колись сказала, я б вже для нього все робила, лиш би сидів тихо. Все-таки, які були? Так, це сміх. На мене вимоги дійсно, я вимоглива. Я, по-перше, люблю мужчин. Слово і діло. Все, щоб не розходилося діло. Пунктуальність, виваженість. Ясне діло, що якийсь фінансовий статус повинен бути. Ну ж не буду я його. Приходилося часом. От. І, а саме найкраще в мене спорчений ідеал мужчини, тому що я на сцені грала жінок, дружин, міністрів, якихось королів, князів, і у мене трошечки так уже вимоги можна. Ну, я розумію, я не шукаю князя собі, короля,
Але ще в школі ми коли читали, я перечитала там всю класику, я передивилася всі фільми, і я от, знаєте, от Жан Маре грав якогось там, Фан-Фан Тюльпан, там якийсь 20 літ спустя, там якісь, оці вся, це якась така романтична класика, і мені це так навіяло, що я в житті цього шукала, в житті цього немає. Ну все-таки, на які подвиги йшли заради вас, чоловіки? О! Ну-ну. Діліться, коли ще? Прошу. Ну, дуже гарні подвиги були ради мене. Ну, наприклад, мій хлопець перший. Школа, 9 клас. Ну, ми почали зустрічатися 9, це вже був 10. Він мені вечором говорить, десь там зустрів після фільму і каже, завтра десь година, ну, приблизно там 3, включиш радіо на таку хвилю. Ну, так включили на таку хвилю. Ну, якась дивна музика. Звучить музика така, як от вона якась адресована мені. Зараз уже модно по якомусь якась хвиля, якесь радіо, і там заказують на день народження, так? Так, пісні, так. А тоді, значить, в село через 3 години з області приїжджають такі машини і шукають хтось. Він увійшов в якось в ефір і на всю область передає мені пісню в подарунок. Це ну, я кажу, подвиг. В нашому селі їздили десь дві доби машини з цими, я це забула, як вони... так? Так, такі локатори якісь, ага, і шукали. І він каже, Наталю, я більше тобі вже не буду передавати, бо мене вже шукають. Ну, це в юності такі так. Подвиги. А саме найбільший подвиг від мужчини я чекаю, щоб хтось просто мені запропонував руку і серце. Це би був сам найбільше, побояться. Ми бажаємо, щоб це здійснилося, щоб це сталося. Дякую, дякую. Яка ви господиня, чи любите приймати гостей у себе вдома? Ой, я обожнюю. Зараз я не приймаю гостей, тому що я за ці останні роки прямо кажу, чесно, оце отака я красива, а ремонту я не маю, квартира в мене, це я просто нікого не запрошую. Тільки ходжу по, десь приймаю гостей, якщо приїжджаю, то в готелі поселяю. А дуже люблю кухню, затишок, українську кухню готувати. От зараз приїхала із Перегінська, і я кажу до Ірки, Ірка, стій, і разом готуємо гопку. Що це таке? Прошу. Тому що тут гопки не знають. Ну, це таке, як от банош. Uh-huh. От банош всі знають, тому що в ретро готують банош, там ще. А гопки тут не готують. Мушу навчити когось, щоб гопку готували. Поділіться хоч такими рецептами. Я коротенько, це рецептом. Береться бараболя, вариться, трішечки стіжується, там трішечки лишається. І те все взагалі робиться на печі. І коли піч повільно цей, і засипається білої муки, і така є... Ну, неважно, кописткою мішаєш, так. Мішаєш, аж поки тісто, це мука із бараболею не буде казати пух, пух. Що це я? Така, ну, отака от. Туди в селі додають смальцю, ну, масло може, то вже буде по-міському таке. Масло ще додається, закривається, перемішується, закривається то кришкою, і воно ще там мліє. В той час є така мішанку таку, це шкварки, гарнюсінькі шкварки, смачненькі, з таким м'ясем. І бовтанка така, ці шкварки, і яйце можна таке збовтати. Це є одна маченка, тут є квасне молоко, можна запивати. І ту гопку з того баняка отак на стіл, миєте руки. Ну-ну, щось дуже цікаве. І берете і то руками отакого, ліпите таку, і то в маченку так. І тим квасним молоком так запиваєте. То є гопка. Цікаво. Бринза ще. От я ще люблю готувати кукурудзяна ця мука. Ну, ця, як я тільки що сказала, банош. Банош. Кукурудзяна мука, кашка. Але зверху посипана бринзою, але справжньою, з овечою бринзою. І ще такими великими кусочками цибулька така засмажена. Таку постелю. Ну, і самогоночки, бо горілки мені зараз не подобаються, а така самогонка сільська, така стопарик. Як ставитися до такого поняття, як заздрість?
Адже ви дуже красива жінка. Все життя ви були красивою, і зараз ви є дуже і красивою, дякую, і чарівною. І, напевно, ви відчували, що краса не завжди допомагає, як то кажуть, в житті. Те, що я вродлива, я дякую за такі компліменти. Напевне, те, що маєш, воно не те, що не ціниш, просто не звертаєш уваги, йдеш вперед. І я коли, наприклад, гримируюсь до якоїсь ролі, це я просто так дивлюся, як накладати, як одіти красиво, щоб відповідно до ролі було. Багато, ясне діло, виграє якби мій образ, любий, Наталка Полтавка, Сільва, вигравали із-за, напевне, красоти все-таки. Тому що красота для актриси – це є вже 50% успіху. Але я відношуся завжди до цього нормально. Я ніколи не ставлю це красиво, а це некрасиво. Я дивлюся в щось інше. Отут у нас глибину, сидить, правда, оця красота. Це внутрішня красота людська. І в мене ніколи зависті не було. Я просто часом від цього трошки страдаю. Чому ж? Тому що зависть тих людей, бо її в мене немає, тих людей зависть спонукає також іти вперед. Ага. Так, це є дуже, треба взяти це на увагу. А у мене, як такої зависті, ніколи не було. Але на рахунок красоти, так. Коли я старша стала, я зрозуміла, де мене били тільки за те, що я красива була. Бо раніше я молодою була, тепер я уявляю, яка я була. Я дивлюся по фотографії, і я пам'ятаю, як мене били. Я плакала, я не могла, ну, морально били. Я не могла зрозуміти, за що. І я тепер згадую деякі речі, і так. Я багато пострадала із-за цього явища. Сьогодні наша героїня мріє про таке. Знаєте, в мене колись були мрії ролі. Якщо не про якщо про життя. А зараз от про життя я почала мріяти. Хочу машину мати. Прошу, замовляйте. Я хочу будиночок у горах мати, там, де я родилася. Я хочу півсвіту з'їздити, тому що, будучи за границею, я побачила, які красиві є місця. Бог сотворив цю землю таку красиву, що її треба прагнути побачити. Я коли була на Ніагарському водопаді, і там оцей такий маленький корабельчик проти того всього. І ти в тому кораблі під'їжджаєш в саме водопад цей. І коли ця вся природа, ти бачиш велетня водопада, і тоді ти стаєш такою маленькою. Я в той момент себе відчула такою захищеною якоюсь природою. Так, мені добре там було. Там роса така розпадається, і ці бризги від оцей. Там в одну секунду, по-моєму, 5 мільярдів літрів іде води падає з цієї висоти. І я це якби в матінці природи, я була якби в лоні цієї природи. Як там добре? Ну там хвилин 15 кораблик стоїть. Як там, я не можу забути, яка красота. І багато місць є, наші Карпати, це є чудо. Це ходити, їздити і їздити туди, і всім бажаю. І в мене просто зараз вийти заміж, в мене мрія за нормального чоловіка, який буде цінувати. Я його, він мене. І не треба мене любити, а тільки треба поважати. Бо любов прийшла і відійшла. Це є почуття, яке зараз дуже модно говорять на всяких програмах, що це є хімія. Так, це є свого роду хімія. Вона прийшла, відійшла. А повага, вона є назавжди. Я хочу чоловіка знайти, який поважає мене, я його. І якщо в театрі мені не дадуть ставки, то я змушена, я заставлю себе розлюбити цей театр і геть поїхати. За чим в житті шкодуєте? Чи є речі? Шкодую багато. Прошу. Шкодую, що маю талант нормальної жінки, і я не вийшла заміж. Я себе присвятила театрові. А я думаю, що з мене прекрасна мама би була і прекрасна жінка. Ну, нормального, достойного чоловіка.
Це я шкодую. Шкодую, що мамі не встигла сказати, знаєте, життя наше молоде таке. І я все думаю, ай, потім. Шкодую, знаєте, що мамі... батьки вічні, так? Що мамі не говорила. Навіть я вже бачила, вона помирає. І я була в оцепенінні. Я на сцені так переговорила всяких слів. Мамі терпились, і мамі там з усяких ролей, що своїй мамі я... Не встигла сказати, мамочко, я тебе любила, люблю і буду любити, будь спокійна. Не встигла сестрі сказати цього, яка померла. Я не встигла дорогим своїм людям ласки тої дати. Я все, от завтра роль ще така, а завтра така, все це нормально, театр, я встигну. Оце я дуже шкодую. І наразі я стараюсь жити так, щоб вже не шкодувати ні за чим. Сьогодні, друзі, ми зазирнули у світ блискучої акторки, чарівної жінки Наталії Маліманової. Вже завтра ви можете розповісти свою історію і стати героєм нашої телепередачі. Тож телефонуйте 52 74 59. А на цьому бувайте і до зустрічі в ефірі.